Дві поспіль доби під російськими обстрілами. Які наслідки для Хмельниччини? В області вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць України. Веловолонтер проїздом через Хмельницький збирає кошти для ЗСУ. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Земля ходуном ходила, розповідає про вранішній прильот 26 серпня хмельничанин Василь. Повітряна тривога застала їх з дружиною вдома, у власному будинку, а коли обстріли закінчилися, їхнє обійстя було всіяне дрібним, але важким та гострим залізячим. Хмельничанин Олександр показує підвал, в який ховається з жінкою під час ворожих повітряних атак. Отакого. Сюди ховаємося, собаки забігають сюди, в підвал, глибокий підвал. Що ви думаєте, в підвалі теж трясе? Коли бабахкає, в підвалі теж трясе? За його словами, прихистили в себе на подвір'ї 3 собак без хатків, які тремтять під час вибухів. Ой, Боже. Ховаються, в підвал біжать за нами, в гараж біжать за нами. Кожен раз, коли вибухи, ховаються, всі тремтять. Що зробиш? І птахи, і люди. Горе кругом. Його дружина Ірина збирає вибите скло. Каже, це звичайне дерев'яне вікно, а пластикові покрутило. Слава Богу, що живі. Шахет прилетів, то ще було ціле. А коли іменно ракети, то от в цей момент почути було, скло посипалось. Вон ще не можу вибрати зверху, бо там лежить так і до сих пор. А коли все подвір'я було. Господар каже, пошкодження після обстрілів ліквідовують самі. Викликають майстрів, купують скло та інші матеріали. Із його слів, одного разу 2 роки тому до них приходила комісія. Самі не знають звідки. Приходили дівчата, а у вас нічого страшного нема, там бабушки 90 років, на її хату рознесли. Розвернулися і поїхали. Мешканець цієї ж вулиці Василь розповідає, під час повітряної тривоги були з дружиною вдома. Є ушкодження з цим прильотом, шиферину вибило кусок, сунуло одну шиферину. Ворота гаражні, рулетні, погнуло кронштейни. Унаслідок масованої атаки 26 серпня частина Хмельницького району була знеструмлена. Через перебої електропостачання в обласному центрі призупинили рух тролейбусів. За словами міського голови Олександра Семчишина, в Хмельницькій громаді були пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури, житлові будинки та автомобілі. Обійшлося без жертв. Того ж дня тут розгорнули пункти незламності. Зокрема, 3 мобільних надзвичайники облаштували в Хмельницькому. За добу їх відвідали понад 2000 людей. Світло в оселі жителів громади наразі подають за графіком. 2 будинки погоріли після нічних обстрілів 27 серпня у селі Старокостянтинівської громади. Господарі лишилися живі, хоча й не без ушкоджень. А от домівки та господарські споруди напівзруйновані і можуть не витримати ремонту. На сільській вулиці вночі ворожа ракета залишила по собі вирву діаметром на ширину вулиці. Внаслідок ворожої атаки загорілися оці 2 будинки на сільській вулиці. Мешканці їхні в цей час були вдома. Вони спали. В будинках згоріли дахи й горище, попадали перекриття, вибило шибки. Господиня одного з них з сином відранку вигортають з хати все, що стало сміттям після чергової російської атаки. Жінка каже, спала на ліжку, коли вночі на неї почало все падати. Розповідає, вилізла з-під гори будівельного сміття, майже не ушкоджена. А от її чоловік потрапив до лікарні та вже вдома. Олександр каже, у нього діагностували контузію. Почуття таке трошки неважнецьке, але... Тримаємося. Поруч із 2 будинками, які зайнялися ударною хвилею, уламками пошкодило хату Івана Дзержинського. За його словами, з хати літньої кухні позбивало та побило шифер, попадали балки, шматками впало перекриття, полопали і повилітали вікна. Чоловік каже, двері в льосі вирвало і заклинило. Кажуть, треба поріб ховати, подивіться, ще я все розвалено, все, тільки це зруйновано. Ви представте, якби ближче на метрів 10 засипало б і все. Жителям села волонтери Хмельницької організації Червоного Хреста привезли плівку, будівельні матеріали. Іван Дзержинський каже, допомога йому потрібна, бо хату доведеться заново будувати. Я звернувся в є відновлення, написав, дав заявку. Чи підлягають відновленню будинки, в яких були пожежі, має визначити комісія, каже староста села Валентина Вороніна. Зранку зателефонували, зверталися, що таке сталося. Я зразу телефонувала міському голові, заступникам служби телефонувала, всі виїхали, все заактували, акти склали, всі комісії, все.
Зі слів заступника начальника управління містобудування, архітектури та капітального будівництва Сергія Остапюка, за попереднім підрахунком загальна сума збитків зруйнованого та пошкодженого майна в Старокостянтинівській громаді 27 серпня складає майже 2 мільйона гривень. Після ранкових обстрілів до реанімаційного відділення центральної лікарні громади швидка привезла 12-річного хлопця з рваною травмою м'язів ноги. З домашнього подвір'я перебував вдома. Під час обстрілу вийшов на вулицю і надана невідкладна допомога. Наразі пацієнт у стабільному стані перебуває в стаціонарі Хмельницької міської дитячої лікарні. Наступного тижня його, зі слів медичної директорки закладу Катерини Дем'яник, мають прооперувати. У День пам'яті захисників України 29 серпня в Хмельницькому відслужили панахиду на Алеї Слави. Панахиду за загиблими захисниками на Алеї Слави Хмельницького на кладовищі в мікрорайоні Ракове здійснюють військові капелани з Хмельниччини. Помолитися за загиблих в російсько-українській війні прийшли їхні родини та друзі. Почили храбів твоїх у покой, незважаючи на усі їх прогрішення. Посмертно орден за мужність сьогодні вручають родині полеглого захисника Василя Сіргуна. Його дружина Світлана розповідає, в перший день повномасштабного вторгнення її 59-річний чоловік, на той період успішний підприємець, пішов воювати добровольцем. 10 хвилин 6 він вже був під військкоматом. 27 лютого його вже забрали в військову частину А-09-98, 24-та бригада. Загинув він на Херсонщині 19 вересня 22-го року. Тернистий шлях нам всім з дітьми, родиною прийшлося пройти, щоб віднайти його. ДНК зробити. Прийшла до могили Євгенія Будзіховського його тітка Інна Смірнова. Розповідає, її племінник, офіцер розвідки, в перші дні повномасштабної війни став на захист столиці. Загинув 27 лютого 2022 року. Загинув в Гостомелі під Києвом. Не дали пройти так, як вони планували, за 3 дні. На жаль, загинув перший тиждень війни. Дуже нам це болісно, дуже ми переживаємо. Лишилися 2 дітей, батьки, жінка молода. З 2014 року в російсько-українській війні загинуло майже 500 воїнів з Хмельницької громади, каже міський голова Олександр Семчишин. Я зараз практикую зачитувати ім'я і прізвище кожного нашого героя на всіх великих заходах, державних, міських. Раніше це була насправді хвилина мовчання в 2014-2015 роках. Останній раз я зачитував 24 серпня, і на превеликий жаль, ця хвилина мовчання, зачитування кожного імені і прізвища зайняло 11 хвилин 49 секунд. Виставку «Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки» розгорнули в День пам'яті захисників України на Майдані Незалежності в середмісті Хмельницького. На світлинах – батьки, дружини і діти загиблих військових. Виставкою ми хочемо показати членам сімей загиблих, що ми пам'ятаємо про наших героїв, що ми шануємо, ми поважаємо. Для того, щоб цивільне населення бачило і розуміло, завдяки кому вони живуть зараз в своїх домівках, в теплі і в добрі, скажімо так, і хто віддав життя за це. Це буде наповнення колекції документів щодо ініціативного інформування подій війни. І буде формуватися колекція документів Національного архівного фонду про подвиг наших героїв. Через Хмельницький на велосипеді проїхав 64-річний волонтер з Полтавщини. Прямував до Ужгорода і дорогою збирав донати. Навесні, каже Олександр Каніболоцький, в іншому велотурі зібрав 1 600 000 гривень за 10 днів. Купив за ті гроші обладнання, необхідне бійцям на Донецькому та Харківському напрямках. Разом з волонтерами завіз на передову. Як тільки повернувся, запланував наступну подорож. Вирушив у неї в День Незалежності. Так, я приїхав після того, як побачив, поспілкувався із хлопцями, ну, просто душа болить. Хочеться їм допомагати, тому що я катастрофічно не вистачає сьогодні. Тих же безпілотників, тих же мавіків. Ну, я приїхав, відтіляю, кажу, мабуть, давай поїду, може щось заберу. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимося!